спочатку потрібно зупинити агресора, адже якщо він не відступить, ми нічого не можемо зробити. Я думаю, що ми не зупинимо агресора, оскільки ми знаємо, що війна – це є великий бізнес, і поки ті, хто сидять наверху, не вирішать ці свої фінансові питання, ми нічого не зможемо зробити. Я радила би брати трактори, лопати, робити великий ров і зробити просто границю. Хай піднімуться економічно самі. Така багата людина в Росії, ну він хоче показати, що він такий, як Гітлер, як Наполеон. Ну, не його мозгів, лиш на КГБ є, а більше в нього ні на що нема мозгів. Так що війну не спинить, ну, попитатися можна. На мою думку, треба все-таки проводити загальну мобілізацію обов'язково. Всі, хто підлягає мобілізації, повинні приймати участь і не ховатися, не тікати. На окупованій території вводити військовий стан для того, щоб можна було. І, звичайно, підтримку тим, хто там є. Як матеріально, як морально, так і матеріально та технічно. Я думаю, що це все треба провести мирним шляхом. Домовитися мирно, щоб наш керівник держави і керівник Росії, щоб вони зустрілися і мирно це все врегулювали. Звичайно, ми можемо подумати, що ми можемо змінити, але насправді прості люди нічого не зможуть змінити. Ну, якщо зараз така біда у нас на Україні, чому я ще не одягнений в воєнну форму? От мій воєнний білет офіцера. Все. Спасибо за внимание. Думайте. Я би радила підніматися нашим жінкам. Я думаю, в Росії такі самі матері теж. І там плачуть, і ми плачемо. Мені жаль, наше покоління лишилося без хлопців. І зараз дівчата теж лишаються без чоловіків. І треба, я думаю, що молитися Богу, щоб Бог поможе це все нам пережити.